23 листопада у Луцьку зникло водопостачання холодної води. Як зазначили журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» у Луцькводоканалі, відключення водопостачання пов'язане із зникненням електроенергії у місті. Відновити подачу води планують якнайшвидше. Коли відновиться електропостачання, або ми запустимо дизель-генерацію. Зараз ми займаємося стабілізацією системи водозабезпечення, щоб не було затоплень. Поки я не можу цього спрогнозувати, зараз ми займаємося в першу чергу тим, щоб стабілізувати систему водозабезпечення і зберегти комунікаційну насосну станцію і обладнання на них. Як каже Святослав Дмитро, це нині працівники Луцькводоканалу намагаються якнайшвидше налагодити систему та відновити водопостачання. Сподіваються, що ці роботи не затягнуться на добу. Ми постараємося швидше, тому що ми маємо дизель-генератори, якісь мінімальний тиск, щоб щось в системі було, ми зможемо дати. Але знову ж таки, з огляду на те, щоб не пошкодити систему водовідведення.